Сьогодні проходили планові заняття з тактичної підготовки з підрозділом танкового батальйону. Основна мета, яка була, це виконання завдань на непідготовленій місцевості. Тобто особовий склад не знав району проведення цих навчань. З завданням танкові підрозділи справилися, вчасно це вийшли на вогневий рубіж, виконали поставлені завдання і в встановлений час оволоділи взводним опорним пунктом противника.